Родіон Шевченко сьогодні захищає честь рідного клубу «Іпон». На відкритому кубку, який його тренери проводять вже третій рік поспіль, хлопець прагне показати все, на що спроможний. Это соревнования нашего клуба. Я хотел бы всегда показывать лучшие результаты. И хочу выступить достойно, не опозорить клуб. Втім, вже у першому поєдинку Родіону не щастить. Дорогу переходить добре знайомий конкурент з іншого запорізького клубу, який виграє поєдинок на характері. Соперника уже начал, он меня почти пробил в печень. Но я его начал бить коленом, раз на колено, два на колено, и получилось, что он упал. Мне отдали сразу ІПОН. У меня еще впереди один бой в своей категории, еще один в абсолютной. Цього року участь у відкритому кубку клубу ІПОН бере 1,5 сотні спортсменів з усієї Запорізької області та Дніпра. Гості з сусіднього міста значно посилили конкуренцію на татамі. Приємно приїжджати, тут дуже багато хороших конкурентних ребят, тому я вважаю, це один із тих турнірів, де можна обкатати і молодіж, і також опитних бойців. Це ближче вже к Новому году, праздники для дітей, для тренерів, кінець року. Можна підтримувати вже результати цього року і перевірити, от, наскільки ми, який вийшли рівень кінець року. Вже на початку 2018-го на юних каратистів чекає чимало відповідальних стартів, тож ці змагання – можливість зробити контрольну перевірку сил, аби мати час для роботи над помилками. Даний турнір у нас є заключительним в кінці року, на якому ми збираємося дружним колективом і проводимо турнір для того, щоб ребята прочувствовали опыт других соперников, получили какой-то опыт на данном турнірі для того, щоб в следующем году, который будет очень тяжелый, наклада будет много турниров, чтобы они понимали, какой уровень ждет их на следующем году. За результатами турніру найбільшу кількість нагород вдалося зібрати господарям-вихованцям клубу «Іпон», які і здобули перше командне місце. Другим став мелітопольський клуб «Вінер», третім – «Боєць». Індивідуальними нагородами відзначили вихованця клубу «Борисфен» Ярослава Зіміна за волю до перемоги, Данила Бісєду з Дніпра за кращу техніку та мелітопольця Владислава Кирпича, якого визнали кращим бійцем змагань. Олена Назаренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.